Вітаю на каналі. Миколаїв, 3 березня, 24 рік. Вже сьогодні не перше відео знімаю, які виставлю, не знаю. Сьогодні у нас кизиловий день. Кизиловий день, який без Філімона не обходиться. Да, Філімон? Без нашого помічника. Хто дивиться відео, той вже його знають. Знімаю відео про кизили. Це більше відео для себе, для нотатку. Кому цікаво, дивіться. Нічого тут такого, просто я для запам'ятовування, де що копаю, яке воно і куди я його пересаджую. Тому що заплутаєшся. Там бірку не спів цепить і вже забувся. Завтра вже забувся. Така в нас пам'ять, таке в нас ще життя. Так, є в нас така школка. Таке місце тут було. Целіна. 3 роки назад я його обробив мотоблоком, закидали сипцем і висадив я в школку кизил. Ну, кому, хто все-таки лишився дивитися відео, скажу. Цим кизилам 5 років. І вони ось такої висоти, сантиметрів 80. Хоча, хто дивився відео, я показував 2-річні з висотою до метра єсть. Чому вони такі? Тому що я їх висадив в школку, я розумів, що вони тут надовго, і я їх нещадно різав. Ми бачимо, всі вони почікані, вони порізані, дуже коротко я їх вкорочував. І стримував ріст, коротше говорячи. Так, ну це як для себе і для когось. І вирішив я їх пересадити, тому що, ну все ж таки, вже 6-й рік їм, і вже вони мають на слідуючий рік заклати квіткову бруньку. І вони ось такі невисокі, тому що всі бігають, думаю, що як здорові, 6-річні будуть здорові. Будуть вони невеликі, різної формовки, такі вони трошки неправильної формовки, але то не страшно для кизила. Ще хочу що показати, ось солома, ви бачите, тут була солома. Тут був шар соломи, як мульча, трошки дружина тут вигребла, згребла, бо курі перегребли. Ви бачите, на що він перетворився? Він перетворився на торф, так сказати, як то, так що ось він розсипається, розсипається солома. Це дуже добре. Другий нюанс. Мульча буде прокизили про мульчу. Чим корисна мульча, я вже знімав відео, що в мене були заготовки, я їх вже поубирав, ті заготовки, ще зимою знімав. Лопатою я копаю, звичайною лопатою, геть легко. Тому що мульча, там у нас живуть хробачки, черв'ячки роблять гумус нам, підживлюють. Ніколи я не підживлюю ніякими хімікатами свої дерева. Все органічно, все, соломка перегнила, там лазять черв'ячки, вони переробили гумус. І все в нас, природа працює сама на себе. Ось так. Ладно, ще зараз викопаємо, вирвемо. Ой, може, ні, в прямому ефірі не вийде. А може і вийде. Ось коренева система, ви дивіться. Ось я підняв. Яка красива коренева система. Ось така коренева система 6-річного кизила. Ось ці тоненькі волосочки. Це і є те, за рахунок чого живе наш кизил. Бачимо біленькі кінчики. Хто побачив, ось бачимо. Це ось така шикарна коренева система, ось бачу розмір її, ось. Ось так ми якось будемо їх переносити, тому що не рекомендую я зараз нічого саджати. Але сам, так як знаю, як і що, більш-менш, та й просто не встигаємо, вони тут пропадуть уже. Тож, переносимо ось так з комом землі, отак я продаю свої саджанці теж. Тому що, ви бачите, яка коренева система, їй дуже тяжко приживатися. А так ми з отаким підемо ямку викопаємо, таку саму положимо, і він гарно приживеться. Все. Це таке більше як для себе, і вже вийшло, почав знімати як для себе, а вийшло інформативне відео. Ну, то не страшно. Вже казав і кажу,
є невеликі. Хто може, хоче зайнятися, попробує. Є невеличкі кизили. На продаж будуть на осінь. Є зараз. Я трошки вже задовбався його садити, розсаджувати. Не встигаю я. Не встигаю я за цим. Дуже багато роботи. Тож, звертайтесь. Будуть на осінь, скоріше всього. Зараз вони підуть в прикоп. А на осінь, хто захоче вирощувати з маленьких, сіянці. Це все сіянці. Ми, можливо, тут окуліруємо. І буде в нас, тому що це сіянці семена. Все. Тепер точно дякую за увагу. Підписка, подобайка. Слава Україні!